Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Слава тобі, Господи! Ісус сказав до своїх учнів: коли молитеся, не говоріть зайвого, як ті погані, гадають, бо що за своєю велемовністю будуть вислухані. Не будьте, отже, подібні до них, бо Отець ваш Небесний знає, чого вам треба, перш ніж ви просите в Нього. Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині, прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не веди нас у спокусу, але визволь нас від злого. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не будете прощати людям, то й Отець ваш Небесний не простить провин ваших. Це є слово Господнє. Слава тобі, Христе! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Амінь. Вільна сестра законна, улюблені в Христі, дорогі Божі діти! Цей уривок Святого Писання, який ми читаємо з Євангелії від Святого Матея, 6 розділі, є, напевно, знаний по всьому світі і всіх народах, тому що це єдина перша молитва, якої нас навчив Ісус Христос, скажімо так, навчив вголос, тому що Він молився, як читаємо в Святому Писанні, цілими ночами, на самоті дуже часто. Молився в такий спосіб, що аж, власне, учні були в захваті від його молитви і сказали: «Господи, навчи нас молитись». І, власне, це є перший урок, скажімо так, не перший в черзі, тому що перший урок – це був приклад його життя, приклад його власної молитви. Але перший урок, про який попросили учні, і Христос вчить їх, як вони мають молитись. Дуже багато змісту є в цій молитві. Але бачимо, що сьогодні Матей, апостол, євангелист, підкреслює одну з цих тем. Коли б ми так придивились, то є 7 прохань в молитві «Отче наш». 7 прохань, можемо теж сказати, це 7 днів в тижні, тобто Господь огортає щоденність нашу, є 7 таїнств, є 7 головних гріхів, тобто ця молитва, вона захищає нас від гріхів. І, власне, одне з цих прохань – це є слова: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». І, власне, Ісус пояснює ці слова далі. Коли ви прощатимете людям їхні провини, то й Отець ваш Небесний простить вам. І навпаки, коли не будете прощати, Отець не простить вам. Можемо задавати питання, чому Бог так поступає? Чому Господь є аж такий засправедливий? Чому Він поводиться з нами, власне, з таким математичним розрахунком? Але коли подивимось на цю молитву, то, власне, дамо собі відповідь, що це ми самі Бога про це просимо. Коли б ми трошки поміняли ці слова в негативну сторону, молитва «Отче наш» може вона звучати в такий спосіб: «І не прощай нам провин наших, так як і ми не прощаємо винуватцям нашим». Тобто це є прохання до Бога: «Господи, прости нам тільки ті гріхи, які ми прощаємо ближнім. Пробач нам тільки те, що ми прощаємо ближньому».
І пробачай нам тільки в такий спосіб не більше, в який спосіб ми прощаємо. Це є логічна просьба. Не скажу, що приказ в сторону Бога, але молитва – це є благання. Якщо людина про це благає, Господи, не пробачай мені більше, тому що я так мало прощаю, то Господь не то, що не хоче нам простити, а прощає нам, власне, так, якби з таким легким запізненням, щоб людина зрозуміла, наскільки це прощання є важливе для іншої людини. І відомо завжди нам вдома батьки говорили, чи в школі, що коли хочемо вирішити якусь справу, потрібно себе поставити на місце цієї людини, іншої людини. І, власне, коли ми себе поставимо на місце тих, кому ми хочемо пробачити чи не хочемо, то зрозуміємо, наскільки є важко жити з такою свідомістю, що я вже хочу пробачення, перепрошую, розкаююсь, а в мою сторону ніхто не хоче навіть подивитись. І це є такий досвід дуже трудний, дуже важкий, але він теж повчає нас, щоб з нашої сторони не було такого кроку, такого вчинку, щоб інші люди з нашої сторони завжди бачили таку швидку допомогу, швидке перепрошення, швидке пробачення. Пробачення серця з любов'ю. Може, часом бракує нам зрозуміння, відваги. Десь цей жаль чи помста навіть, смуток перевищує всі різні інші добрі людські такі атрибути. Але, власне, хочемо простити. І все починається з цього, що людина має в собі бажання. Можемо сказати ще іншими словами, Господи, ми дуже хочемо Твого прощення, тому що теж бажаємо, маємо намір, стараємось простити нашим винуватцям. Власне, перша просьба до Господа Бога в цій молитві – це є те, щоб Твоє ім'я, Господи, було прославлене. Друга просьба – нехай буде воля Твоя. Третє прохання – нехай прийде царство Твоє. Потім хліб щоденний нам дай, прости нам провини, не вди у спокусу і визволи від лукавого. 7 прохань. Власне, якщо по черзі їх називати, то, власне, Царство Боже є цією другою просьбою, і воля Божа – це вже третя просьба. Можемо сказати, що Господь насамперед чекає від нас того, щоб ми признали, що Він є Бог, щоб ми прославили Його ім'я, щоб просили про царство Його, яке має бути на землі. І щоб це царство було, тривало, маємо виконувати Його волю. Це є така послідовність. Тому теж, кохані, сьогодні заохочені цим Божим Словом, просімо перш за все так, як нас повчає Ісус через Матея Апостола, Євангелиста, щоб ми розпочинали все з прощення. Це є, так, реально дивлячись на наше життя, перший крок. Якщо ми хочемо щось зробити вдома, чи в себе в кімнаті, чи в будинку, завжди повинні розпочати від прибирання. Маємо повикидати все сміття, маємо помити підлогу, поприбирати, а потім можемо переставляти меблі, переставляти інші речі. Тому що якщо вже є чисто вдома, тоді можна наводити цю красоту, наводити все, що є гарне, і прикрашати дім. І так само, коли ми прощаємо нашим винуватцям, так само отримуємо прощення від Бога. І коли людина має прощене серце, воно є прибране, готове до того, щоб Господь, скажімо в кавичках, умеблював нас, тобто нарядив нас всім тим, що нам є потрібне до спасіння. І цього нас сьогодні вчить Євангелія. Тому також дякуючи Богові за це повчання, просимо, щоб Господь відкрив наше серце, яке ми хочемо приготувати на Його прихід. Амінь.